Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Сьогодні у виставковій залі Херсона відкривається нова експозиція. Як її монтували, бачила Світлана Піцан. Нова експозиція представляє творчість художників Херсонщини. Виставка різножанрова. Це запланована виставка до Дня Незалежності, така планова, вона у нас одна з самих значущих, визначних і... Кожен рік ми влаштовуємо. До Дня Незалежності, до Дня художника – це найголовніше. Всі види робіт – декоративні, живопис, прикладного характеру, кількість. Але видно, що робіт багато, що активні у нас художники, так що це якось так тішить. Що працюють. На виставці будуть представлені як роботи професійних художників Херсонщини, так і аматорів. Ми завжди даємо можливість самодіяльним трошки себе попробувати в нашому виставковому залі. Це приємно для них, хай вони подивляться на свій рівень сторони, хай вони зрівняють себе, і тому можливість є. Звичайно, після того, як виставком подивитися. Який критерій? Критерій – це майстерність, техніка. У нас нові члени є зараз в Новій Каховці, двоє, так що вони проучаствуються, Обілець і Розенцвейг. Дуже хороші роботи і у Юлі, і у Толі, і у Обільця. Так що покажемо їх. І, по-моєму, є Берислав, є... Хтось доїжджає, да. А з Нової Каховки це вже такий невеличкий там осередок. Відкриття сьогодні о 16-й годині у виставковій залі. Експозиція триватиме 2 тижні. А на цьому наше завершено. Наступні таврійські новини о 13:30. А ранок на Скіфі триває. До побачення.